За 1500 кущів маку можуть судити бабусю із Коричини. Цілу плантацію наркотичного зілля знищили на городі 64-річної жительки села Невірків місцеві правоохоронці ще у червні. Нині за фактом незаконного посіву та вирощування маку вже порушили кримінальну справу. Чи обійдеться бабуся штрафом, чи таки сидітиме, визначить уже Феміда. Обіцяють міліціонери оцінити за законом дії іншого жителя Корицького району, на городі в якого днями нарахували 1503 кущі. Загалом найбільше незаконних посівів наркозілля виявили саме у цьому районі. На теперішній час зареєстровано вже 13 порушень, пов'язаних із незаконним вирощуванням снотворного маку та конопи, за фактами яких порушено 4 кримінальні справи. З незаконного обігу вилучено більше 8 тисяч рослин снотворного маку та більше тисячі рослин коноплі. Ну, як і в минулих роках, житницею вказаних рослин є Корицький район, де вже в поточному році задокументовано 5 порушень. І хоч у більшості макосіїв пояснення одне – мак ростили, аби пустити на начинку для здоби, закон не передбачає жодних поблажок. Посіви маку на території України дозволені лише спеціалізованим підприємством, котрі отримали відповідну ліцензію та забезпечують відповідні умови, передбачені для вирощування вказаної рослини. Усім іншим громадянам навіть за вирощування одної культивування одної рослини передбачено відповідальність. Всім, кому що відомо про незаконні посіви конопель чи снотворного маку, невідкладно інформувати територіальні органи внутрішніх справ Рівненщини за телефоном 102.